Так, ну щодо виробів з короку, а саме костерів і іншого. Значить, оцього це корок, це 3 мм він. Значить, отакі речі ми робимо. 90 мм в діаметрі. Повноцінно на чашку вистачає. Але якщо, наприклад, треба на пивний келих чи щось таке інше, то може, ну, діаметр можна гулятися. Отак він виглядає. Дуже гарно. Взагалі він матеріал такий дуже він цікавий, і такий як натуральний. І на ньому і гравіювання виходить непогано, і різка непогана. Ну, при певних налаштуваннях верстатів. Тобто ось це наше виробництво костерів якраз з нашою рекламою. Так, ну і це килимок для ресторанів, наприклад, чи просто на стіл покласти якесь приємне зображення. І миша на ньому дуже гарно себе почуває. І взагалі дуже приємний матеріал. Такі ось вони костери з короку.